Ви ніколи не питали в Ісуса Христа, що ви маєте робити? А для чого? Що я маю спитати? Ну, що ти маєш робити? Ти ж молишся, Отче наш. Вервицю молишся? Ну, тоді тим більше. Йоанна 6:29. Це говорить Ісус Христос. І відповів Ісус на твоє зараз питання. Ти кажеш, як отримати відповідь? А от отримуєш. Які діла Боже має робити? Йоанна 6:29. І відповів Ісус. Це Бог бажає. Вірте тому, кого Він післав. Невже складно зрозуміти? А ні, я вірю в те, що мені мій пастир сказав, чи мій священник сказав. Ну, я розумію. Ну, ти тільки що почув конкретне запитання. Чи ви питалися в Ісуса Христа, що маєте робити? Якщо ви спитаєтесь у священника, то нехай він вам запропонує своє царство священниче. Царство священника католицької віри. Або царство священника православної віри. Або царство протестантської віри. Нема таких. Ні, є. На землі є. А от в небі нема. І це просто. Що я маю робити? Які діла Божі? Як виконати волю Божу? Вірте тому, кого Він післав. Вірте Ісусу Христу. Ісус каже чітко. Вірте тому, кого Він післав. Тобто не в того. Бо в того все рівно ви вірите. Але чи вірите в того, що говорить Він? В те, що говорить Він? Це важливо. І нескладно зрозуміти.